Перші 6 з 60 вагонів Варшавського метрополітену сьогодні прибули до Києва. Всього в рамках угоди міжнародної підтримки буде передано ще 54 вагони, які раніше курсували столицею Польщі. Частина з них скоро з'явиться на маршрутах, інші стануть донорами. 821 вагон у нас знаходиться взагалі в нашому метрополітені. 650 з чимось вагонів, це ще радянського виробництва. Велика частина з них вже працюють велику частину часу. І їм потрібна і заміна з одного боку, з іншого боку, частина вагонів, які ми отримуємо, будуть виступати технічними донорами для того, щоб модернізувати, заміняти ті деталі, які вийшли з ладу, враховуючи те, що потреба така вкрай важлива, вона є у нашому метрополітену. Ну і метрополітен несе ключову функцію, це ключова артерія, транспортна артерія нашого міста.